Нагадаю, шоста зустріч «Рамштайн» відбулася у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Головний пріоритет – посилення протиповітряної оборони України. Якомога більше систем і обстріли, задані Російською Федерацією, на початку тижня це доводять. Але скільки готовий надати Захід нашій державі, яких типів це будуть системи? Ми зараз про це обговоримо з Аліною Фроловою, це заступниця голови правління Центру оборонних стратегій і заступниця міністра оборони України у 2019-2020 роках. Пані Аліно, вітаю. Доброго ранку. Власне, якщо правильно розуміємо за підсумками шостого «Рамштайну», так перш за все акцентуємо на системах протиповітряної оборони. Ну, повної інформації про результатах ще немає, і вона не анонсується, особливо те, що стосується систем ППО. Тобто було сказано, що вони будуть, і їх буде достатньо, ну, скажімо, не те, щоб достатньо, а буде якась значна кількість, але які самі системи, які країни, інформації ще немає, я тут, скоріше, волію покладатися на офіційні джерела. Але, крім того, заявлено про те, що буде і значна кількість зенітних ракет, що дуже важливо. Да, ми знаємо, що такі, ну, завжди це те, що витрачається найбільше. І в тому числі Канада передасть, ну, шалену кількість там зимньої форми, що для нас є теж дуже актуальним, тому що наближається зима і немає у комплектації ще зимньою уніформою нашою, зимовою уніформою наших бійців. Тому в цілому там ті результати, які заявлені, вони виглядають непогано, але, ну, найбільш очікуваним, напевно, є саме підсилення систем ППО. Чекаємо на офіційні повідомлення. CNN там подавав інформацію про те, що, по суті, це блок із трьох частин, якщо брати озброєння. Це системи ППО, це артилерія і це реактивні системи залпового вогню. Скільки, по суті, ми могли б отримати і скільки можуть собі західні країни дозволити нам віддати? Тому що, знову ж таки, були заяви про те, що деяке озброєння, яке нам надається, по суті, воно зразу з заводів береться, з ліній. Нам надається, от якщо ми подивимося історично, да, зараз в перспективі, нам надається три типи, умовно кажучи, озброєння. Да. Перше – це вимивається застаріле пострадянське озброєння, яке все ще знаходилось на обладнанні у деяких східноєвропейських країн, і вони передають це озброєння нам, а замість нього контрактують більш сучасне озброєння, або їм передають там Сполучені Штати і інші партнери, або вони купують за рахунок там грошей ЄС або власного оборонного бюджету. Це перше. Да? З цим обладнанням ми знаємо, обладнанням озброєння ми знаємо, що робити, а як з ним працювати, і, власне, воно одразу йде, там, скажімо, на бойові позиції. Є другий тип озброєння, це більш сучасне озброєння, яке знаходиться на озброєнні у західних країн, Україн НАТО, вони його передають, супроводжуючи навчанням, те, що є в них зараз в наявності. І є, ну, але ж, звичайно, кількість такого озброєння, вона обмежена, по-перше, тому що вони не можуть віддати все, що в них є, по-друге, тому що воно просто, його кількість обмежена в наявності. Третє, це те, що контрактується на майбутнє, на виготовлення у виробників. Частина обладнання або озброєння, ну, наприклад, там, я не знаю, снаряди, вони можуть виготовлятися досить швидко, але частина обладнання, таке як система ППО, воно не може виготовлятися швидко, і тому ми будемо якийсь період його чекати. Ви пам'ятаєте, що Німеччина прийняла рішення про передачу, наприклад, тих систем, які заїжджають до нас зараз, десь півроку тому, і вони, власне, законтрактували виробника, але я думаю, що вони навіть були вже напівготові, ці системи, тому що вони мали йти на обладнання німецької армії, на оснащення. Тому тут треба буде дивитися, от, наприклад, останні 8 хаймерсів, які нам були обіцяні, це не ті хаймерси, які будуть поставлятися саме зараз, а ті хаймерси, які законтрактовані в виробників, і вони будуть надходити протягом наступних років. Тому навіть якщо ми отримаємо повідомлення, це не означає, що ці системи зайдуть одразу ж до України. А от ви говорите про різні типи, так, систем протиповітряної оборони, і наскільки оця от різнобій такий, наскільки він, скажімо так, ефективний для нас? Тому що там хтось дав дві системи, хтось дав три, хтось дав вісім, і от вони всі абсолютно різні, як доцільніше їх використовувати? Я думаю, що тут краще говорити з військовими і з тими якраз військовими, які служили або служать зараз у відповідних військах, і вони там дадуть більш кваліфіковану інформацію.
В цілому, виходячи з того, що говорять експерти, ну, по-перше, в нас з вами нема виходу. Да? Тобто ми маємо використовувати те, що нам дають, і те, що в нас є, тому що в нас немає іншого виходу. І тільки таким чином в найближчий період ми можемо мінімізувати втрати серед інфраструктури і населення. Але в цілому ці системи можуть поділятися на системи різного типу. Ми бачимо, що нам потрібно захищатися і від дронів, і від ракет, і від надсучасних, да, кіберзвукових ракет. Тобто все це різні типи обладнання, які працюють проти різного типу загроз. І розуміючи, що Україна досить велика країна зі значною територією, ми не маємо тішити себе надіями, що в нас буде якийсь умовний залізний купол, який закроє повністю всю країну. Це є неможливим на найближчий період. Тому, ну, напевно, будуть закриватися поступово якісь найбільш ключові міста або інфраструктурні об'єкти. Ми бачимо з вами вже, наприклад, на прикладі Одеси, що з самого початку Одеса досить щільно піддавалася обстрілам. Наразі ми бачимо, що збиття складає мінімум 50%, тобто кількість уражених цілей. Це означає, що вже відпрацьовує і нове обладнання, і підвищилась кваліфікація наших бійців, і таким чином мінімізуються ризики. Вони будуть і далі мінімізуватися, але повністю. Так, пані Аліно? Зник у нас трішки зв'язок, але от щодо того, наскільки швидко нові системи так є, так, пані Аліно, зникали ви трішки. Так. Так, будь ласка. От щодо ще одне питання щодо власне снарядів. Чи вистачає нам і чи додатково постачають нам снаряди до цих всіх систем протиповітряної оборони? Тому що, ну, може вона бути, але нам не буде чим стріляти і використовувати не буде, як її. У нас достатня кількість є? Я думаю, що як мінімум в нас є стільки, скільки необхідно, скажімо, на якийсь період. Тому що, якщо знову ж ми проаналізуємо ті офіційно заявлені обсяги, які постачаються американською стороною і іншими партнерами, то там завжди присутні снаряди, там завжди присутні різні типи, які мають забезпечувати саме те обладнання, яке було передано нам. І, наприклад, там останній пакет допомоги від Сполучених Штатів, він включав дуже таку велику кількість снарядів, яка має бути передана. І зараз, і от як ми бачили, що Нідерланди будуть постачати саме ракети. Тобто, ну, мені здається, що досить конструктивна робота йде між нашим Міністерством оборони, яке акумулює і висуває якісь вимоги або потреби, і нашими партнерами, тому що ми бачимо, що кожен новий пакет, він складається з різних типів, і це явно є частиною якогось там загальної домовленості, стратегічної домовленості. Видання «Шпігель» ще писало про те, що 12 європейських країн розглядають варіант, щоб створити спільну систему протиповітряної і протиракетної оборони, якраз враховуючи війну Росії проти України, так, для захисту. А, власне, знову ж таки, якщо вони створюватимуть спільну систему і використовуватимуть свої системи ППО, чи не зменшить це потік допомоги Україні з цими системами? І чи можемо ми в перспективі, можливо, навіть долучитися до неї, щоб також мати якусь спільну систему оборони? Це ідеальний варіант. Я вважаю, що Україна має бути інтегрована максимально в європейську систему безпеки. Це має бути і система спостереження, да, тому що, так би мовити, з чого складається будь-який захист. Ти спочатку маєш розуміти, що відбувається. Тобто це радари, система спостереження, розвіддані, які в тому числі надходять з супутників. Це і системи, ну, загальна система цієї розвідки, загальна система розпізнавання свій-чужий, яка зараз є там в країнах НАТО і до якої Україна ще не доєднана. І в тому числі системи захисту. Це, по-перше, дозволяє економити, тому що якщо кожна країна вибудовує свою власну систему, да, вона дублює, скажімо, якийсь функціонал своїх сусідів. Якщо ми погоджуємося з тим, що ми будуємо спільну безпеку, ми можемо зробити більш економний варіант і більш робочий варіант, коли одна країна дає, закриває одну частину, да, ми закриваємо іншу, і таким чином гарантуємо один одному безпеку.
Тому я би одразу працювала над тим, щоб Україна була частиною такої. Якщо є така ініціатива, то Україна має стати частиною цієї ініціативи і вибудовувати свою систему комплексно вже з врахуванням саме інтегрованої такого захисту, інтегрованої безпеки. Дякую вам, Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій і заступниця міністра оборони України у 2019-2020 роках. З нами на зв'язку була